Експерти ООН з прав людини вимагають від Кремля негайно відпустити українського режисера Олега Сенцова. Він голодує вже 95-й день в російській колонії за полярним колом. Заяву оприлюднили провідні очільники управління Верховного комісара ООН. В ній вони стверджують, наразі взялися до переговорів із Кремлем. Життя Сенцова в неминучій небезпеці. Суд над ним і вирок не відповідають нормам міжнародного права. Ми вимагаємо від російської влади негайно відпустити його без попередніх умов. Тим часом омбудсмен України Людмила Денисова заявила, що вже 11 -ро російських громадян, що відбувають покарання в нашій державі, звернулися до президента Володимира Путіна із проханням обміняти їх на українських політв'язнів. Ці листи також будуть відправлені до МЗС України, щоб вони дипломатичною поштою доставили їх до адміністрації президента РФ. Ми направимо до представників Росії інформацію про заяви злочинців і терористів громадян Росії, які висловили бажання повернутися і написали відповідні прохання на свого президента Путіна. Українська сторона, наш президент, готовий помилувати російських диверсантів і злодіїв в обмін на звільнення наших політв'язнів.